Вони мешкають у новенькому житловому комплексі, а не можуть нормально прийняти душ, попрати речі. Власники квартир у Софіївській Борщагівці, що під Києвом, вже два тижні не мають постійного водопостачання. Що трапилось і чому у схожій ситуації може опинитися кожен власник житла в новобудові, розбирався Борис Бондарчук. Зайчики. На. Юлі – один рік. Як і всі малюки, у її віці вона бере до рук усе, що трапляється на очі. Через це її мамі доводиться регулярно нести доньку до умивальника. Та з дотриманням гігієни зараз проблеми. Немає водички. Значить, як ми будемо мити руці? Уже два тижні поспіль Марії доводиться мити доньку, зачерпуючи воду з маленької балії. Ці тазики вона наповнила зрання, поки вода у крані ще була. Наступного разу її дадуть увечері. Але запастися на усіх тяжко. У Марії ще двоє синів. На вулиці спека, приходять діти в піску, вони граються, вони хочуть помитися. Жити за графіком зараз мусять іще близько 5000 мешканців цього новенького житлового комплексу під Києвом. Перекриває воду ЖЕК. Інженер каже, якщо цього не робити, двори затоплять фекалії. Каналізаційна насосна станція, вона не в змозі в нас прибрати цю воду, з якою користуються люди. Проблеми із цією насосною станцією виникли, коли ЖК почали активно заселяти. Каналізація проривала щораз частіше та сильніше. Якось фекаліями залило перші поверхи. Керівниця ЖЕКу каже, у той час забудовник чим швидше хотів передати насосну станцію на їхній баланс, щоб усі ремонти потім лягли тягарем на гаманець мешканців. Насосы были сомнительные, предложение было принять без всяких документов. Естественно, я как официальное лицо, я отказалась брать ее на обслуживание. Встановлені забудовником насоси нещодавно не витримали навантаження і зламалися. Та вимагати ремонту вже нема з кого. Робота стоїть, у забудовника фінансові проблеми. Допомогла сільрада, позичила насоси, та й ті слабкі. Тепер ЖЕК і мешканці не знають, що робити. Бо ж навіть гадки не мають, чи введена насосна станція в експлуатацію та в кого вона на балансі. Кінця ми знайти не можемо, рішати питання треба, тому що не сьогодні, завтра і ті насоси встановляться. Мешканці проблемного ЖК збираються під сільрадою на мітинг. Кричають очільнику села «Ганьба», потім йдуть до нього на переговори. Будинок введений в експлуатацію, значить органи влади перевірили, що він збудований згідно проєктної документації. Ми тільки додавали адресу, більш нічого не давали. Аби заспокоїти людей, голова села каже, що замовив для їхньої каналізації нові насоси з Німеччини за 600 тисяч гривень. Але за них треба буде проплачувати. Задаємо питання, хто буде платити. Мешканці не будуть скидати 600 тисяч. Платити не буде і сільрада. Голова каже, грошей на це немає. Обіцяє посприяти, щоб насосну станцію взяв на обслуговування місцевий водоканал. Навіть документи на неї допоможе знайти. Та спершу наполягає, треба поставити насоси. Людей обурює, що вони мають за це платити. Дискусія триває понад годину. Врешті сторони домовляються шукати гроші разом. Адвокати кажуть, у цій історії є й провина мешканців ЖК. Коли інвестори підходять до вибору квартири, вони дивляться максимум на будинок візуально і на квартиру. І не цікавляться садочки, школи, інфраструктура, озеленення території, комунікації і так далі. Тому на це, звичайно, потрібно звертати увагу. Щоб таких негараздів уникнути, при купівлі нового житла адвокат радить залучати фахівців, які перевірять якість будинку та його мереж. Тим часом мешканці проблемного ЖК уже й між собою розсварилися. Одні готові платити за насоси, інші навідріз відмовляються. Борис Бондарчук, Роман Щербаков, програма «Вікна», СТБ.